раз 15-20 хвилин перезакиди. Якщо вам дуже вже лінь, то хоча б раз на півгодини. О! Юля, давай! Друзі, у нас отакий дуплет з Юлією. Ну, тут хороші риби. Друзі, всіх вітаю, це Катя. Хочу вам повідомити, що я дуже серйозно вриваюся в карпфішинг. Всі ці роки я рибалила разом з чоловіком і вчилася у нього. Нарешті вирішила, що час настав мені займатися цим самостійно. В минулому році у мене були такі лайтові виїзди на флетфідер, але, як ви бачите, все дуже серйозно. Сьогодні я на риболовлі з Юлею. Ми приїхали на чудове озеро Міхайлина, воно недалеко від нашого дому. Сьогодні ми будемо ловити коропа. Ми почали наші приготування з того, що, звісно, приготували корм, бо йому треба настоятися, напитися води, щоб розкрилася вся ароматика. Сьогодні ми будемо ловити методміксом Баунті Робін Ред. Рання весна, ще спеції дуже актуально. І на основний корм у нас небагато, усього 1 кілограм п'єліцу різної фракції з ліквідом з ароматом білочан. Корм вже готовий. Поки це все відбувалося, ми зібрали вудочки. За вудочки буде сьогодні окремий розказ, тому що, от, наприклад, Юля зі мною сьогодні, моя подруга, вона дуже вже досвідчена короп'ятниця, і вона не знала, що бувають удочки під маркуванням «Сталкер». Що це таке, ми вам розповімо. Все, в принципі, зібрано, залишилось основне. Основна обновка сьогоднішньої риболовлі і то, що я тепер себе вважаю справжньою короп'ятницею, це те, що у мене з'явився мій особистий корабель. Це Ранфері Соло Міні останньої генерації. Подивіться, яка краса. Саша вже в мене брав його на одну риболовлю і, скажу вам відверто, він сказав, що, я не знаю, чи можу таке казати чи ні, що йому цей корабель маленький сподобався більше, ніж той, що я йому дарувала на день народження, чим його великий. Абсолютно новий дизайн, новий пластик і ще багато чого. Зараз задача буде не з простих для мене, але насправді нічого складного. Нам треба поставити домашню точку. Нам треба обрати декілька точок, де ми будемо ловити сьогодні у нас на два вудлища. Все це забити в GPS і далі собі просто насолоджуватися риболовлею. Я собі обрала саме модель міні. По-перше, тому що я дівчина і не хочу мати якісь великі такі об'ємні речі. Він набагато легший і менший, ніж просто, наприклад, такий самий великий Соло V3. І для моїх потреб мені з головою, у нього все одно нормальний бункер. Оскільки ця риболовля все ж таки перша, то я тоді вам розповідаю, як ним користуватися, бо будемо зараз вчитися разом. Я це бачила купу разів, як робить Саша, а сама буду робити вперше. Ми вмикаємо корабель. У нас сигналізують фари, що він включився. Можу зробити таку ще легесеньку собі розпаковку. І так, щоб вмикнути корабель, мають бути всі тумблери догори, і ми включаємо пульт. До речі, зараз вся прошивка повністю, газ не скинуто. Ага, є. Зараз, бачите, вся прошивка стала у Ранфері українською мовою. Робимо точку нульову, точку дім. Третій тумблер всередину. Тут обираємо точку. У нас точка – це точка нуль. Тепер вправо запам'ятати. О, він пропікав, що запам'ятав, і догори. Перевіримо зараз, чи вдалося нам поставити точку додому. Третій тумблер вниз. Точка нуль. Я не управляю, дивіться. Цікаво зараз, просто він знайде все правильно. Все, він повернувся. Тепер давайте ми визначимо, де буде точка лову. Поки ми збирали снасті, ми помітили, що от в тій, можна сказати, не знаю, затоці, лагуні, йо-моє, він так швидко їде, я не встигаю ним керувати нормально. Юль, ви десь тут, да, навірно, дивись? Давай. Отут буде точка? Угу. Так, дивіться, значить, нам треба запам'ятати тут іншу точку.
всередину тумблер. Це буде у нас точка 1. Зберегти. Нагору. Так, давайте тепер точку 2 поставимо трошки далі. Так. Це у нас буде вже точка 2. Супер. А тепер давай повернемо його додому. Вниз. Точка 1. Точка 0, точніше. Плазда такий корабель розумніший за деяких людей. Там ще є такий, коротше, момент. Я знаю, що це розробка Ранфері. Дивіться, щоб він не йшов, не вперся в ваші вудлища, не порізав вам оснастки, він перед тим, як під'їжджати, ну, додому, він робить таке трошки як коло. Ну, це правильно, треба точку 0 поставити. Ми майже з тобою, Юля, справились. Ну, я думаю, що для першого разу норм. Так, наш корм настоявся. Ви знаєте, я от читаю коментарі, коли люди пишуть: та з кораблем кожний дурак спіймає. Я вам хочу сказати, що, мабуть, і не кожний дурак. Все ж таки розібратися в цій історії треба. Але я впевнена, що всі бажаючі розберуться, бо ми, дві дівчини, розібралися. В принципі, нічого такого складного. Просто треба навчитися керувати. І то у нас отакі будуть флетики. Так, тепер треба відкрити бункер. Отак сюди ми заправляємо наш флет. Корм запашний, дуже класний. Дивіться, будемо в цілому будемо годувати, коли завозити оснастку, отак от по одній буквально лопатки корму. Я от тільки на перший завоз буквально зроблю отак от трошки більше. Так, у нас катушка відкрита, ліска, її нічого не тримає, правильно? Корабель ми скидаємо. Тепер перша точка, правильно? Так, нічого не все пішов, да, дивись? Угу. Ні, ну зараз є таке відчуття, що так, звісно, кожен дурак приймає, знаєш? Працює. Ми його так буквально вимотуємо трошки слабину. Свінгера ми забули, але так буває у кожного. У нас дуже, ми просто поставили більшу чутливість сигналізатора, тому думаю, що буде. Ану. Все працює, зашибісь. До речі, ми додали одразу в метод мікс активатор кльову, щоб він був з такою пилящою фракцією. У нас це ж таки ще квітень місяць, це не зовсім тепла вода, риба не зовсім активна. Проте на цій водомі вона вже прокинулась. Щоб просто пригорнути більше увагу риби. До речі, бачите, тут є спеціальний такий отвір, щоб ваша оснастка, от ви собі поклали, і шнур чітко проходить сюди. О, так, тепер закриваємо бункер. Є. І додаємо туди корму. Пеліт у нас різної фракції. 2, 4, 6, 8 міліметрів. Я вважаю, що те, що потрібно зараз на весну. Так, друже. Так, скоба відкрита. Жилка вільна. Тепер раз. Точка 2. Поїхав. Ні, ну це просто пісня. Просто так зручно, що капець. Скажи, Юля. Угу. Давай, диви, диви, він вирвав. Так, диви, він забирає вудочку, Юля. Ти
бачила це? Юля, він просто водочку ледь не вкрав. Ти бачила, він з ротпода її зняв. Та я бачила. Офігеть. Це просто жесть. Та ти що? Бо тобі було цікаво, як ці вудли ще не виважувані. От дивись зараз, цю рибу я вже схопила, а наступна буде твоя. Да, добре. А ми там щось свінгера з тобою забули, думали, не буде видно клювання. Ти бачиш, Юля мені каже, Катя! Я дивлюся, вудочка вже їде. Мені на початку показалося, що риба, знаєш, і не маленька, і не зовсім крупна, бо почала рилом трусити. А зараз так впевнено пре в берег. А я гадаю, що там нормальна риба, якщо чесно. Зараз побачимо. Це моя така думочка. Бо маленький би так та би стартанув, але ж не так, щоб будка злетіла. Ти знаєш, зручно короткою палкою виважувати. От зараз в підсаку буде брати взагалі зручніше, знаєш, чим стандартною караповою палкою. Не тузик, не тузик. Дивись зараз, в чому ще прикол короткої палки. Дивись. Опа. В луночки? Так. Ти поняла, в чому прикол? Що вудка коротше і тобі легше, ну, з таким зростом, як у мене, тягнути, заводити палку за себе і брати рибу в підсаку. Ну, у нас перший є з тобою, мать. Да. Вітаю, він такий не тузик. Ага. І, до речі, на попапчик, тік-так, жовтенький. От ми його ставили. Ви могли у нас його на ротподі бачити. Я його підрізала ще додатково. Дуже довга сітка, поняла? Мені росту не вистачає сітку цю тянути. Опа! Так, давай вудочку. Дякую. Змочимо мат для цього красення. Друзі, отакий у нас почин. Це, виходить, мій перший короб сезону 2024. Я дуже цьому рада. Чуєш, як хрюкає? Угу. Хвост красивий, красний, пострі, який взагалі обалденний. Ух! Красавець. Естерфрут аромат, от на такий тік-так взяв цей короб. Маленька, дуже маленька обережна насадочка. У мене досить товстенька голка для таких маленьких насадок. Але і все одно попап не рветься. Я ж починаю ще цей короп'ятник, я зараз обзаведуся, у мене вже є корабель. Мені ще... У мене є корабель, у мене є свої сигналізатори. Мені залишилось ще свінгери свої мати. Ротпот мені треба, трошки інструменту ще. Побачите, у мене все буде в цьому році. Гачки такі гострі, слухаєш, впився в руку. І завжди, друзі, треба перевірити вашу оснастку. Все, чітко стоїть, на жаль. Кладемо оснастку. Лопаточку. Лопаточка у нас там один, це правильно, Юль? Ти ще знаєш, такий от момент важливий, я думаю, в користуванні кораблем, і не тільки, це жилка. Жилка має бути швидко тонуча. Оце крістон, крістоніт, одна з найкращих жилок, що колись у мене була. Бо корабель, коли вертається, якщо буде жилка, знаєш, дуже довго лежати на поверхні, це не дуже добре.
Треба перезакид зробити. Там не карась якийсь, чи плотва прилипла, щось незрозуміло. В будь-якому випадку треба робити, ну, на флет-фідерній риболовлі раз 15-20 хвилин перезакиди. Якщо вам дуже вже лінь, то хоча б раз на півгодини. О! Юля, давай! Я ж тебе... Все. Та ні, он там... Катя, не спіши. Давай, давай. Що, пробуємо? Ну та. Та я думаю, що він там є. Ні, ну подожди, він там має бути. Та ні, він там є. Я ну думаю, ти бачила, як він запаровозив? Так, є? Є. Слушай, ну так цікаво, да? Незвично, що палка така коротка? Да. Как спиннинг, поняла? Можна джигавати. Ну вона дуже легка. Вона легка, я бачу, вона так як податлива така на виважування. Вона відпрацьовує класно газ і тривки. Да. Я думаю, що там щось невеличке, але, ну, типа, дуже прикольно тягнути. Мені цікаво, як тягнути якусь більш-менш велику рибу цією палкою. От жулік, а? Ні, ця палка реально як спінінгова якась. Все, він тут. Таке відчуття, що він взагалі на мене йде. А цей теж пер. Я наче як на мене. Що, в корзі зайшов? Ні. Просто перестраховуюсь. Вон, бачиш, угу. Чому перестраховуюсь? Він шукає вже на дні корягу. Смотри, який. Стой. Золотий. Чекай. Та давай так само бочком, бочком. Та ні-ні-ні. Давай сюди. Давай сюди вже. Є. Все. Ух ти. Не такі, як у Каті, але все ж таки є. І на ту саму палку, угу. До речі. Може точку змінимо, Катя? Ні, я думаю, що з таким темпом хлювання нема сенсу. Може краще там і стоїть, нехай. Може, якась крупніша, знаєш, проклюне. Ну що, Юля Сергіївна, вітаю тебе з почином. Ну, такий маленький, але все ж таки є. На сковородочку, на піджарочку. Левая. Поклевка или ты труханула? Я не трухала. Поклевка, потому что леска поднимается. Тримай. Це може бути добра риба. Ты... Що таке? Так просто хотіла, знаєш, реакціон затягнути. А він... Ні, Юль, це щось... Хороше? 100%, подивись. Да-да-да, бачу. Це та точка, що ти казала, хай лежить. Так, хай лежить, що тут буде крупніше, може. Бо права швидше палка клювала, і ми візуально бачимо, що там риба більше крутиться, знаєш? Угу. Ну тут... О! Тільки не форсуй сильно.
Диви. Катя, як завжди, за рибалку саму велику рибу буде тягнути. Скільки я з нею не їздила, і не тільки я, то вона... Це Сашина карма постійно, що у мене найкрупніша риба. Тільки не форсуй, обережно, фрикціон. Юля, я переживаю, що він в цей зайшов, ні? Попусти трішки фрикціон. Тут хороша леска, тут у мене 0,25 крістон, він витримає. Тут саме головне, щоб... Я з тобою згодна, бо я тільки що не могла відірвати. Да. Просто я переживаю, що бачиш воно, що воно, мабуть, в той корчі зайшло. Ні, то воно ж йде. Попускай, це він поки не вийде. Попускай повністю все. Я відпустила. Тому що це, ну, там той корч. Я ще почула, на початку риба давила. А велика? Ну, понимаєш, якщо там одразу з корчом от з тим. Угу. Просто, може, ми сильно далеко там цей корабль взяли. Все, пішла, Кать, пішла. Не, пускай вона нормально піде, це ще не пішла. Я буду як капітан очевидність, але просто нарешті стало так тепло, так класно. Квітень дуже-дуже теплий. Тут нереальна така краса, тут ліс, і всі дерева зараз квітнуть, цвітуть. Аромат весни, риба клює. Ну, просто, просто ідеально. Я от за це люблю Михайлину. Ліс, пташки, природа. Ну просто краса. Завжди на цьому озері відкриваю сезон короповий. Бо тут мілина, і тут короп виходить грітися і починає тут клювати достатньо рано. Я все виключаю, щоб менше сідав. До речі, це таке теж класне питання. Наскільки вистачає... Що з тобою таке? Наскільки вистачає корабля? Ну, я вам скажу так, я не знаю, наскільки нам сьогодні його вистачить, тому що він вже був на одній риболовлі з Сашою, і він його з тих пір не заряджав. Але я сподіваюся, для наших потреб вистачить. Ми зараз будемо другу точку змінювати, тому що там у нас по дорозі такий досить якийсь великий об'ємний корч, що при вимотуванні, що от при тому, як вже була у нас риба, стався, на жаль, обрив. Тому доведеться нову точку придумати. Дуже прикро уходити з точки, де є риба, але що зробиш? Давай, давай, Юль, давай скоріше, корч піде. Давай, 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 давай. Не дав тобі поїсти яблуко, да? Да. Ого. Ого. Бачиш, тебе там є глядачі з того берега. Угу. Поки Юля тягне рибу, розкажу вам про ці вудлища. Що значить приставка «сталкер»? Почнемо з того, що це Sportex Competition CS5. Модельний ряд. Нова, оновлена серія Competition. Вона складається з звичайних робочих палок 3,75, 13 футів. Вона складається і зі спода, і з маркуванням є вудлище Distance, яке більш жорстке для дальніх закидів. А є от такий сталкер. Що це за вудлище? Це довжина 10 футів, тобто воно коротше, ніж класичне коропове вудлище, як ми всі звикли. І з тестом 3 ЛБ. Що, Юля, ти на мене так подивилась? Та ні, нічого. В корч завів чи що? Чи там риба більш-менш нормальна? Та я просто не хочу, щоб він завів у корч, то я отак виважу. Угу. Для чого вудлища ці розраховані? Перше, для того, щоб ловити на невеликих водоймах, невеликих озерах, там може і на невеликих річках, де невелика дистанція закиду, для того, щоб вам було зручніше більш короткою вудочкою закидати. Друге, це так, як сьогодні ловимо ми, під завоз, під корабель, також з більш короткими вудлищами, це зручніше.
Юля взяла в руки, каже, таке відчуття, що це спінінг. Спінінг, да. Так і є. Ми вам ще покажемо. Я з собою притащила третю палку. Просто ми вирішили на дві все ж таки ловити. Competition breakout. Там взагалі пісня. Юля, крупніша риба чи що? Та я не знаю. Та вони всі мені тузики, в принципі. Але ну щось має якусь вагу. Да, вудочка класно відпрацьовує. Вона така, як на мене, трошки м'якувата. Мабуть, через те, що вона не розрахована, що з неї треба робити дальні закиди і вкладувати, знаєш, там на якісь супердальні дистанції. Ні, ну тому, я... може, бланк більш м'який. Я хочу сказати, що якщо ти вмієш закидати, от ми можемо зараз просто ну, раді експерименту, да, без корабля, я отуди от зашвирнув, все одно у нас риба клюне, і я якраз скажу свої враження. А давай, чувак, заходь. І, до речі, ми змінили з тобою попапчик, теж поставили баунті, але іншого кольору, і, до речі, він теж вже, напевно, злетів. Так, да, вон, бачите, він злетів. Такий рожевенький. Да. Він каже, був... дивіться, маленька риба, от просто балована людина, розумієте? Як виглядає балована людина. От у неї там короб кілограма 4 точно. Це... Ти поняла, що він такий сильний, Юлі? Це що да. Це сазан, дивись, він довгий. Юлі, це риба 4 плюс точно, тому що він досить-досить довгий. Притримай його, щоб він не бився. Я знаю. Зараз я його трішки зволожу. Важкий? Подивіться, який гарний. Да, він, так що він... вже не маленький, Юля? Він дуже важкий. Мені от подобаються такі короби. У них така голова прикольна, що, знаєте, хочеться його так в лобіка по цьому. Ну, насправді, подивіться. Висач. Да, це сазан, це просто довгий. Ну, він сазан. Дуже важкий, якщо чесно. Ага. Я прям відчуваю цю вагу. Ну, п'ятерочка, я думаю, є точно. 100% є п'ятерка. Відпускаю. Все. Як камінь. Сподобалось? Да, як камінь пішов. Зараз давай закинеш туди оснастку без корабля. Я не почувствовала. Взагалі, отлично закинула. Блін, не встигли Сука. Закинути. Юлька трошки на дерево, да, попала. А у нас тут риба. Надо... Блін, а хто буде знімати? О! Бо карасик якийсь. Бо просто ми знаємо, як воно може бути, знаєш, одразу в корч. Ну, поки ти мене знімаєш, прокоментуй, як ти кинула, незважаючи того, що на дерево трошки, ну, в цілому, тобі як? Та ні, я не кинула на дерево, кинула прямо. Із-за того, що жилка товста, я ну, навіть не відчувала, що вона там рухається. Знаєш, коли закидаєш, то ти пальцем намагаєшся фіксувати, ну, ходить у тебе жилка чи не це ходить. Це мій 0,25, а може навіть 0,28. Чесно, я вже не пам'ятаю з того року, які у мене тут жилки. Ну, мінімум, що 0,25 – це мінімум. Це реально що карась чи що? Не думаю. Ні, це коробчик. Все маленький. Ні, під вимостку не треба. Під вимостку не треба. І, коротше, коли закинула, навіть не відчула, що закинула, навіть не вклалась, бо боялась, бо нічого не відчувала. Але улетіло прям вообще, куди треба. На що він клюнув, Кать? Ну, от на тік-так це той, що я поставила естерфрут. Ага, і міні-міні, да? Це міні, да. Угу. Він хрюкає. Ось такий коробчик у нас. Та, може, відпускаю одразу. Та, звісно, у нас вже були крупніші. Ого, баловані, да, дівчата? Блін. Семен Семенович, дивись. Нормально, да? Отлично. Супер. Все, нехай там лежить, там непогано ти закинула біля корма десь. Все хорошо. Ну, якщо був, ну, шок-лідер,
то я думаю, що насправді в них можна вкладатися, і що воно буде летіти так само, як і на стандартних вудлищах, якими користуються всі. Але ж якщо там будуть якісь змагання, то понятно, що буде різниця там в декілька метрах. Але вони доволі таки непогано кидають і насправді класні палки. Третє вудлище, яке я з собою взяла, але вам не показала, це також із серії Competition CS5. Модель називається Breakout. Що це взагалі значить? Це вудлище, можна сказати, стандартне коропове, 13 футів, 3,75, але у нього є одна особливість. Для того, щоб було більш... Не дає... Та, блін, я біжу. В мене аж цей... Аж... Вимкнувся. Вимкнувся, так. Да. Ну, я вмикнула. Все нормально. Що там, добра риба? Ваща риба. Ну все. Риба ваща. Не дає за вудочки розказати, ти бачиш? Тільки що закинулись. Ти кажеш, не перефорсуй. Ну тут я просто тяну, я не відчуваю, що я форсую рибу. Я собі спокійно тяну, вудочка відпрацьовує, жилка тут така досить добре тягнеться. Да, ти знаєш, тут важко класна. Перефорсувати. Тут відчуття, наче ти... Як на фідер тянеш рибу. Ні, жилка насправді дуже крута. Мені дуже вона сподобалась. Це крістон. Крістон – це Англія, здається. Я розвертаю рибу, бо я не хочу, щоб він перейшов ту нашу другу оснастку. От у тебе було питання, як вони будуть працювати на більш крупній рибі. Я не впевнена, що прям набагато більше, але однозначно ця риба крупніша. Все так само. Чого риба крупніша? Бо я бачу далеко хвіст, від нього такий валун іде. Порівняно з тим, де я бачу саму жилку. О, дивіться, відпрацьовує, там точно крупніше. Ну, про всяк випадок за ту, що ми сьогодні з тобою ловили. Ну, в берег мені не треба. Бачиш, от вода від хвоста йдуть такі валуни по воді. І не показується. Я не думаю, що він прям великий-великий, але він крупніший. Вау, який гарний. Хороший, так. Да. Ну, оце мене дуже, прям дуже-дуже мені подобається. Як зручно брати рибу самостійно, тому що вудлище коротше. І тобі легше отак от його заводити собі. Є. Ух ти. Сітка не розкрилася. О. Ого. Ні, гарний. Це хороший. Я ж кажу, що цей крупніший, цей такий вже десь, я думаю, кіл 7-8 в ньому буде. Але у нас ваги нема, тому, в принципі, не будемо розповідати людям. Там у нас гачок. Диви, який рот здоровий. Ти кажеш, нема восьмерки. Риба важка. Я відчула, коли його доставала, що він дуже важкий. Хороший. Пузатий дуже гарний. Класний короб. Мені дуже подобається от такий червоний хвіст. Дуже класна риба. Чекай. Відео включу. Ага. Блін, ми не встигли з тої риби сфоткатися. Наче будемо дуплетом фоткатися, Юль. Ну, походу, да. Смотри, куди він почухав. Давай, давай, тяни. Просто дивіться, ми хотіли тільки гарну фотку зробити. Дивись, де вихід є. Ага. Це ми тільки закинули, це вручну було закинуто. Кстати, да. Ну, бач, хотіла з тобою з одним сфоткатися, буде фото з дуплетом. Так, стоям, бадрух. Отак, от тебе зараз ми закриємо. Все, йому ще водички долью. Ох, як вудочка, Юль, ще відпрацьовує труба. Ну, да.
Слухай, теж може, наче непоганий. Так? Да? Угу. Я просто не хочу, щоб він мені завів. Все, дуже легко пішов, я не знаю чому. Може він зайшов у тебе? Ні. Просто сюди, тулить і все. Смотри. На зустріч іде? Да, він просто пропливає по... мимо по мосту. Він так вирішив собі. Слышиш, теж що то? Та нормальна риба, Юль. Опускаю я зараз за воду. Стрій, як куди? Не хочеш? Там нема ліски, ти ж пам'ятаєш. Так, так, так. Не хоче, стрій. Що робить? Трішки виведемо. Крас такий самий, як той, реально. Ще й да. Румінчик. Да. Румінський, бачиш? Як в народі кажуть, почищений. Давай. Є? Да. Однаково чи що? Плюс-мінус так. Порядок. Давай. Все, погнали? Та, та там вже знімаю. Там ти... Я второго беру. Бери цього, він же під ним. Ой, любі друзі, у нас от такі от... Ох! Ой! В тебе якийсь спокійний. А в мене якийсь... Ого, як я давно рибу не тримала. Розучилась, да? Та капець. Якось. Оп. Да, да. Опа. Бач, вони просто мене слухаються. Друзі, у нас от такий дуплет з Юлією. Ну, тут хороші риби. Я думаю, що, я не знаю, ну, кілограм от від 6 до 8 кожний. Да. Важко сказати, бо цей позатіший, цей такий трошки довший. Да. А ну, трошки, наверное, вище треба їх, як не видно. О, отак от я думаю. Бо ми знімаємо самі себе. Друзі, я думаю, що це дуже достойні риби. Ми вам їх показали, і їх треба відпускати назад. Ногою чіпляється тут мак. Опа. Ой. Так, от, щоб наші глядачі там хоч щось побачили. Ну, я думаю, що буде видно, як дві великі риби. Тут у нас одна вийшла і друга. Вау, як гарно. Блін, просто супер, вони як брати-близнюки. Та-да. Повертаємось до вудлища Брейкаут, яке ми сьогодні з Юлією не розложили. Ну, в принципі, ми б з тобою з трьома палками взагалі б у нас просто, ну, я не знаю, що б з нами було. В чому його особливість? Компанія Спертекс подумала про тих, кому незручно транспортування двохчасних коропових вудлищ, але хто хоче мати з собою довгу палку. Тому придумали отакий Брейкаут з складним комелем. І таким чином у вас виходить стандартна 375 ЛБ двочасна коропова палка, але в такій компактній своїй, в такому своєму компактному варіанті. І причому хочу зауважити, що зараз багато хто напише, все, ця палка не буде кидати, вона не має таких кіткових властивостей, але нещодавно мій чоловік Олександр робив тест цих вудлищ. До речі, цей огляд є на каналі Fish повністю про цю лінійку. Кому цікаво, я залишу послання, зможете подивитися. І різниця насправді усього в 10 метрів. Якщо я не помиляюся, він 150 з гаком кинув звичайним Competition CS5 і 147, здається, метрів він кинув оцим Competition CS5 Breakout. Як на мене, це дуже класна класний, зручний варіант, вихід із ситуації, тому що аж на метр, ну не на метр, ну я не знаю, наскільки там, десь 50. 50 точно, ну я думаю, тут більше, тут от мій лікоть. Ну скільки метр цей? Метр може. Метра нема, ну сантиметрів 70, мабуть, від є. Від плеча до руки метра немає, так. Да. 70, це насправді можна в описі подивитись, але я до того, що от, вудлище зменшилось в транспортувальній своїй довжині, але при тому воно залишилось дійсно кітковим з усіма
тими властивостями, які є у вудлищ Спортекс. Може, хтось скаже, що ми з Юлією ледачі, але насправді ми трошки втомилися. Я не знаю, скільки риб ми сьогодні спіймали, але достатньо. Ну так, да, просто якщо б ми працювали... Ой. Да, я з тобою згодна. Просто якщо б у нас було бажання прямо наторбити риби, то ми б її піймали набагато значно більше. Але у нас стояла ціль просто відпочити, поспілкуватися, показати те, чим ми користуємось, показати кораблик, хто от ніколи не користувався так, як я. Наприклад, я подивилась, що це таке, як воно працює. Да, мені дуже сподобалось насправді, тому якось так. Коротше, друзі, дякуємо всім, хто дивився це відео до кінця. Ми будемо збиратися додому. Зазвичай така рибалка, що ти там спіймаєш 2-3 риби за день, і в принципі окей, клас. А ми вже сьогодні трошки і риба там кидається, тобто, просто розрив. Приїжджайте на риболовлю, кого получається зараз на озеро Міхайлина. Вам сподобається. Муа! Це вам. І пока. Пока.